Пане Сергію, британська розвідка сьогодні повідомила про те, що є ключовим для обох сторін для проривів, зокрема на Донбасі. Багато сьогодні є заяв про те, що Росія буде намагатися затягнути і війну перевести в таку протистояння на виснаження, довготривалу війну, про те, що вони будуть намагатися перехопити ініціативу. Але наскільки у рашистів є можливість її перехопити, зокрема, на напрямку Донбаському сьогодні, чи, власне, який тут розклад сил станом на сьогодні? Ну, знаєте, від самого початку, якщо ми говоримо, власне, за Донбас, то тут треба розуміти, що перехопити там ініціативу росіянам буде, верніше було, є і буде дуже складно. Тобто, якщо ми подивимося саме на Донецьку область, тобто там, де противник зав'яз у таких позиційних боях, ми бачимо, що там противник досяг мінімального прогресу, починаючи від початку активної фази агресії від 24 лютого. Тому що, якщо ми навіть будемо говорити про вже всім відомим нам, історично відомий Соледар, то, вибачте, від Первомайська до Соледара по прямій приблизно 40 кілометрів. Це все, що противник зміг досягнути протягом майже 10 місяців безперервних бойових дій. Якщо ми говоримо про Мар'їнку або, наприклад, про ті ж самі Піски, то там просування противника було ще меншим. Тому говорити про те, що вони там мають якусь ініціативу, ну, було б, мабуть, некоректно. Тому говорити про те, що вони змінять якусь ситуацію в найближчій перспективі саме на Донецькому напрямку, навряд чи є доцільним, тому що противник, ну, просто не має тих ресурсів, які допомогли йому здійснити такий якийсь активний прорив на цьому напрямку найближчим часом. Чи будуть вони разом з тим затягувати ситуацію, намагатися затягнути ситуацію? Так, але треба розуміти, що це, як то кажуть, палка у двох кінцях. З одного боку, вони намагатимуться втягнути Україну в затяжні бої, але досвід проведення наших оборонних операцій каже, що ми вміємо оборонятися, що це є досить сильна сторона української армії. А з іншої сторони, це вже такий, знаєте, стратегічний аспект, тому що затягування часу грає не на користь Російської Федерації, перш за все. З одного боку, Україна, яка поступово отримує все більшу і більшу західну допомогу, вона спирається на економічний і військовий потенціал наших західних союзників, який нарощується постійно, і ми це бачимо, якщо відслідковуємо цю ситуацію. А з іншого боку, російські ресурси є певною мірою безмежні, тому що вони можуть сподіватися виключно на свої внутрішні резерви. Чи допоможе їм Китай, наприклад, з масовою поставкою озброєнням і бойовою технікою? Я маю глибокі сумніви. Індія – ще менше сумніви. Іран, ну, його взагалі не можна розглядати як серйозного противника за виключенням допомоги в терористичній активності. Північна Корея, ну, от, власне, і все, там тільки боєприпаси або старе озброєння. Тобто ви про ОДКБ навіть не згадуєте? А ОДКБ, ну, знаєте, ОДКБ показало себе яскраво у січні 2022 року, коли, ну, скажімо так, переважну кількість так званого миротворчого контингенту становили, власне, російські військовослужбовці, а решта країн виконувала таку роль собі статистів. І це виглядало настільки незграбно, що вони і згорнули цю операцію буквально через тиждень часу. Таким чином, ми говоримо про те, що так, Росія буде намагатися затягнути час, сподіваючись на те, що західна підтримка України послабиться, але, вибачте, я перепрошую ще за цинізм, але такі, ну, певний цинізм або факти, які є, Росія, ну, з впертістю маньяка робить все для того, щоб підтримка України наростала своїми безглуздими, абсолютно непотрібними з точки зору військової доцільності або стратегії ударами по критичній інфраструктурі України і тим більше по цивільним об'єктам. Власне, ви говорите про Дніпро, я щойно зараз теж говорила з Іваном Ступаком про це. Фактично, розуміють вони те чи не розуміють, але після Вінниці, після Дніпра, після Києва, очевидно, ця лють наростає не тільки в українців, а у всього світу. І, очевидно, Рамштайн, який відбудеться 20 січня, принесе нові сюрпризи нам, рашистам. Абсолютно. І ви знаєте, маючи можливість спілкуватися з людьми від Чилі до Південної Кореї, ну, так сталося, що маю дуже багато знайомих всюди, я відчуваю, наскільки градус підтримки України наростає. Вибачте, коли мені з Колумбії пишуть «Слава Україні», Україні тримайтеся,
Ну, це багато про що говорить. Хоча самі розумієте, що саме Південна Америка завжди була таким собі заповідником російської підтримки. Тому говорити про те, що ця стратегія затягування часу зіграє вдовгу для Російської Федерації, аж ніяк. Тим більше ми розуміємо, що люба війна потребує додаткових ресурсів, і якщо перша хвиля часткової мобілізації, якщо її можна так назвати, призвела до того, що сумарно Росія втратила до мільйона робочих рук, то можете собі уявити, що станеться при наступних хвилях мобілізації, коли народ почне тікати. І сюди треба ще додати пропозицію, яка зараз в Держдумі Росії щодо підвищення призовного віку до 30 років. Тобто ті люди, які, ну, не втратили залишки здорового глузду, будуть намагатися втікти ще до цього. А це так само є негативний ефект саме по спроможностях Росії вести війну. Коли ми говоримо про ініціативу, так от про запорізьке угрупування, зокрема, напрямок, він такий напружений, обидві сторони готуються до бойових дій. От конкретно на цьому напрямку, наскільки важливо те, хто перший розпочне вести активні наступальні дії, да? Тому що лінії оборони і у нас, і у них побудовані серйозно. Хто перший буде готовий до здійснення наступальних дій? Я б так поставив питання, тому що потенціал нарощується. І знаєте, тут зараз іде гра на випередження, хто швидше підготує підґрунтя для наступу, хто швидше підготує можливі ресурси і підтягне резерви. І говорити про те, що зараз м'яч однозначно на стороні Росії, не можна жодним чином, тому що, ну, не фізично не можуть, просто внаслідок, до речі, відчайдушних бойових дій на Донецькому напрямку, вони фізично не можуть високими темпами забезпечити передислокацію додаткових підрозділів на той напрямок. Мало того, знаєте, не треба забувати, що наш наступ там не закінчувався. І якщо взяти карту об'єктів, які постійно піддаються ураженню нашими вогневими засобами, ви побачите, що у противника там досить складна ситуація, тому що він фактично не спроможний наростити достатнє угрупування військ для здійснення якихось наступальних дій. Йому потрібен для того буде час, йому потрібні для цього просто колосальні людські ресурси, ну, якими, незважаючи на потенціал, він не обладає на сьогоднішній день. Пане Сергій, ну, зокрема, після того, що відбулося у Соледарі, після того, яку силу вони туди кинули, чи, по-перше, чи порівнюєте ви це з історією Сєвєродонецьк-Лисичанськ? Тоді вони також була така певна пауза після боїв у цих містах, де їм треба було перегрупуватися, десь відновити сили. Ну, і кажуть, зараз з'являється інформація, що інтенсивність боїв у Бахмуті, вона також стала дещо меншою. Чи можна це пов'язувати з Соледаром? Ну, ви знаєте, об'єктивно так. Я хотів би зауважити, що ми з вами живемо в абсолютно історичний момент, коли не можна порівнювати і казати, а це було так, як в Сєвєродонецьку або в Лисичанську. Кожний наш героїчний пункт спротиву, він грає виключно важливу роль для нашої оборони і для нашої перемоги. Тому, безперечно, можна навести якісь паралелі між Сєвєродонецьком, Лисичанськом та Соледаром, але, знаєте, ну, це різномасштабні події з огляду на те, які вони мають наслідки. Фактично, героїчна оборона Сєвєродонецької і Лисичанська призвела до того, що противник був виснажений і припинив наступальні дії. Це дало нам можливість зосередитися достатньо і вибити противника з Харківського напрямку. З Ізюмського, зокрема, повністю змінивши оперативну картинку на полі бою. А Соледар, ну, при всьому героїзмі, він має трошки інше значення. І, на моє переконання, це значення у факторі часу. Тому що Російська Федерація занадто довго витрачала ресурси на таке невелике місце, яке колись називалось містом Соледар, і вони в результаті отримали майже нульовий результат. Адже ситуація на полі бою не змінилася. Так, вони змушені об'єктивно зараз зменшити тиск на Бахмут, усвідомивши, що такими темпами вони просто втратять колосальну кількість військ і зосередитися на так званих флангових ударах. І зараз ми з вами частіше чуємо у зведеннях нашого генерального штабу такі населені пункти, як Красна Гора, Благодатне, Кліщіївка, де противник намагається обійти наші позиції, створивши загрозу оточення під Бахмутом.
Наскільки це їм вдасться, сказати дуже важко, але якщо вони будуть такими темпами просуватися, як вони просуваються, то успіх для них буде навряд чи досяжний в якійсь близькій перспективі. Коли говорити про напрямок Луганський, зокрема Сватове, Кремінна, що відбувається сьогодні зараз, як можна маркувати, власне, те, як відбуваються бойові дії зараз. Інститут вивчення війни, зокрема, от вони прогнозують, сьогодні вийшла ця стаття «Стратегію дій російських військ». І от за першим сценарієм російські війська, вони пишуть, аналітики, можуть спробувати провести великий наступ у районі Луганської області. Чи йде тут мова, зокрема, про Сватове-Кремінну? Не йдеться про Сватово-Кремінну, про цю відстань, тому що наступ, він визначається напрямком. І на сьогоднішній день, ну, якщо дозволити, так обережно підводимо до цієї тематики, напрямок Старобільськ-Сватово виглядає все більше і більш загрозливим, тому що противник постійно здійснює перекидання сил та засобів саме на цьому напрямку, ну, створюючи певну об'єктивну загрозу, і це не скриті дані, це можна подивитися на карті, для Куп'янська, то він зможе спробувати, маючи для цього, ну, певні підстави. Ну, це ж залізничний вузол. Це і залізничний вузол, і це Харківська область. Вони ж не полишали ці ідеї. Плюс треба розуміти, що вся ця зона, вона межує з Російською Федерацією, тобто на відміну від півдня, ну, ми не маємо таких серйозних інструментів впливу на цю зону, як ми маємо, наприклад, на півдні, коли ми говоримо про Вугледар, де ми наносимо удари по напрямку залізничному Волноваха-Розівка, що обмежує противника, так само на лівобережній Херсонщині, обмежуючи можливості противника. Тут в них ситуація для них виглядає більш, ну, сказав би так, оптимістично. І може спонукати їх дійсно до проведення певних бойових дій, тим більше вони там можуть зосередити і маневрувати силами та засобами. Я б сказав так, що цей напрямок, підкреслюю, не ділянка Сватова-Кремінна, це розглядається з оперативної точки, з оборонної точки зору, а саме наступальна дирекція, як то можна сказати, Старобільськ-Сватова, виглядає досить загрозливо і так, що становить, ну, певні незручності або загрозу для наших військ, які там знаходяться. Сьогодні пройшла також інформація, пане Сергію, про те, що в Маріуполь прибувають вантажівки з росіянами. Це про що має нам сигналізувати? І кажуть, що вони їдуть масово. Ну, це говорить про те, що, перш за все, об'єктивно, усвідомлюючи те, що противник провів часткову мобілізацію і вже давно, власне, закінчився термін загального приведення тих відмобілізованих підрозділів у бойову спроможність, я б так сказав, хоча це некоректно з військової точки зору, і ці війська мають вже певний досвід і рівень навчання, зараз ми спостерігаємо перекидання тих підрозділів на різні ділянки фронту. Чи буде це говорити про те, що от вони всі масово кинуться в наступом? Аж ніяк. Тому що я хочу звернути увагу на те, що я неодноразово казав. Противник зараз переходить до тактики дій і використання алгоритмів оперативного мистецтва середини минулого століття. І це потребує достатньо високої концентрації військ, що не обов'язково говорить про, що ті всі війська мають безумовно піти у наступ. Вони на сьогоднішній день створюють ситуацію, знов таки розглядаючи ту саму концепцію, за яку говорили росіяни, виснажливої війни, за якої українські війська просто не зможуть проводити наступальні дії, а противник передбачає тактику виснаження вогнем і нанесення ударів по нашим бойовим позиціям, руйнуючи їх. А на окремих ділянках вони створять загрозливі ударні угрупування, як вони собі думають, і будуть пробувати проводити наступальні бойові дії. Таким чином, в залежності від того, які підрозділи, куди, в якій кількості, головне, в якості прибувають, ну, можна буде вже робити висновки щодо того, до чого готується противник. Це про те, що на землі, і, власне, треба тут сказати, що, очевидно, вони будуть продовжувати оці атаки з неба. Ну, безперечно, але тут, розумієте, тут ситуація полягає в тому, що противник дуже обережно зараз використовує авіацію, усвідомлюючи, наскільки зріс рівень протиповітряної оборони України. Тому говорити про атаки неба тут доцільно в контексті використання дронів,
використання крилатих ракет, використання ракет, ну і такого засобу терору. Це, власне, дотично до наших міст, які знаходяться не дуже далеко від лінії фронту, як перероблені ракети типу С-300, які є просто реальним засобом терору, тому що з військової точки зору, ну, їх ефективність є відносно невеликою проти військ. Сергій, а що відбулося з цими ракетами С-300, С-400? Та про них говорять, що ними цілились по Києву останнього разу, зокрема по столиці, що раніше вони не могли долітати так до Києва, до прикладу, там з території Білорусі, якщо я не помиляюсь. Вони їх модифікували, чи що відбулося, направду? Ну, ви знаєте, це питання дискусійне, і, чесно кажучи, я не володію достатньою інформацією, але з огляду на те, що зробити глибоку модернізацію або модифікацію цих ракет досить складно. Тому, ну, скажімо так, їх ефективний радіус дії складає, ну, приблизно 160 до 200 кілометрів. Тому говорити, що саме ракетами С-300 чи С-400 були в цю суботу по Києву, ну, я би не став. Я не можу бути настільки категоричним. Можливо, використовувалися інші ракети, зокрема, ми пам'ятаємо, що був пуск калібрів. Тому я можу єдине стверджувати, що С-300 як зброя, яка модифікована під застосування у алгоритмі «Земля-Земля», вона є, власне, засобом терору. А чи били саме ними, саме по Києву, не готовий відповісти. Я, пане Сергію, сьогодні, знаєте, мене якось так засмутила, чесно кажучи, та історія, хоча, ну, вона для мене, безумовно, не нова, про те, що ці Х-22, які тепер повертаються в Україну, що, власне, зокрема, вони можуть бути з числа тих, які ми свого часу віддали за борги, які, коли ми роззброювалися, коли ми частину з них утилізували. Ну, і просто якось наростає от такий стан, знаєте, що, а якби ні, а якби ми тоді не віддали, чи змогли б ми сьогодні відповідати, зокрема, такого типу ракетами? Навряд чи змогли б. Навряд чи змогли і розуміти, в чому справа. Ну, по-перше, в світі ніхто навіть не міг уявити у 90-х роках, ну, це стало вже більш-менш очевидно після початку 2000-х, особливо після Другої Чеченської війни, що Росія перетворюється на такого монстра. Все ж таки, ну, я пам'ятаю ті часи дуже добре, і, знаєте, той видох полегшення, коли думали, що всі війни закінчилися і почалося просто масове тотальне роззброєння. Це з одного боку, тому, знаєте, не можна когось винити, що були неправильні розрахунки, тому що, ну, спрогнозувати, що події будуть розвиватися саме в такому аспекті, що виявляється, воювати краще, ніж торгувати для росіян, ніхто не міг собі навіть уявити. Другий аспект полягає в тому, що дуже великий спектр цих ракет, він, ну, є сам по собі дуже складним в експлуатації і в зберіганні. Це потребує просто колосальних ресурсів для того, щоб утримувати їх у відповідних умовах, проводити регламентне обслуговування, ремонт і так далі, тому подібне. Україна просто фізично у деяких типах ракет не мала такої можливості проводити глибокі регламентні роботи. Тобто вони б поступово перетворювалися б у такий, знаєте, небезпечний, вибухонебезпечний матеріал. І ми з вами пам'ятаємо ці випадки, які мали місце ще до війни, навіть ще до початку збройної агресії Росії в 2014 році, коли наші бази склади вибухали. Ми мали мільйони і мільйони тонн боєприпасів, і саме розумієте, з кожним роком ця кількість боєприпасів становила все більшу і більшу небезпеку. Тому на той час я вважаю, що це було доцільне рішення передати зброю, тим більше, коли, ну, ми тоді думали, що існують певні гарантії недоторканності наших кордонів. І помилились ми, на жаль, пане Сергію, з приводу того, помилися, що гаранти наші, знаєте, тримають своє слово. Спасибі вам. Спасибі, до зустрічі в наших етерах. Ще неодноразово зустрінемо. Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до нашого етеру.